Так, пацани, всім привіт. Їду в гараж, буду пробувати робити щось з заднім шклом. Так як вже починається дожди, точно буде. Ну, коротше, задній оплотитель не тече, тече передній. В задньому просто вода збирається, я вам забув в прошлому відео це сказати. Просто вода збирається ззаді, але вона не протікає в багажні. Хіба там вже пхати щось там, як я тоді пальці там відгинав, то і уплотнитель, і воно протікало, так, да? А так, якщо не рухати, воно не тече. Навіть після хорошої мойки, лабаш, ще раз напоминаю, лабаш тече. Тому я і шумоізоляцію сюди я не хотів вже далі клеїти. Ну, бо тут, я думаю, якась ржа, я тут не можу обробляти, треба якимось там це, мастійками, там, я не знаю, я ще туди не лізу. Це літом я туди заскочу. Два дні машинка постояла, і дивіться, скільки води набралося. Ну, це з лобового шкла, бо от тут до того танування лобового, що я зробив, такого не було. Я от затонував шкло, я його знімав. Установив назад, і вода появилась. Вон по капельки набралося. Кстати, що під поліком робиться? О, під поліком теж водичка. Да, придеться машинку сушити. Це пасажирська сторона. На вулиці дощик. Другий день вже. Ну, придеться ще раз знімати і переробляти то все діло. Тече не тільки між уплотнителем і кузом, а і між уплотнителем і стеклом. От дивіться, бачите? Натискає і вода витікає. Так само і тут. От, вода витікає. А ну зближ. Є вода з цієї сторони між уплотнителем і стеклом. От дивіться, як тече все. А ну на углу. На углу. Та сама ситуація. О, скільки води. Треба устраняти. Пальцем попробую. Забираю і тече вода. Дивіться. Під уплотнителем. І так само і з другої сторони. Гріємо машинку і погнали в магазин, купимо герметик. От, холодненька машинка, от дивіться, який пуск неї. Грязна трохи, то треба на моєчку заїхати. Так, нейтраль, підсос. Ано. З півтичка. Це холодна машина. Ладно, прогріваю машинку та й буду газувати в магазин. Купив герметик, праймера не було. Заранчо з'їздив в другий магазин, там має бути праймер. Я вже дзвонив. Зранку питався, праймер є, ну тут немає праймера. В магазині не знімав, там неадекватний якийсь охоронець, в мене і так камера сідає, зарядки тут в мене нема в машині. В гаражі вже заряжусь, зараз включимося. Не показував, бо нема часу з ним там воювати, камера зараз сяде. Іншим разом приїде, покажемо йому карате, покажу, який там є матеріал, а може і не буду тут нічого показувати. Так, герметик. Ну тут не по-нашому щось пише, не знаю, я зараз покажу вам ближче. Ладно, погнали в гараж, там вже включимося. Ханбехох! Купив свій пістолетик. При любих він мені пригодиться в подальшому. Вже приїхав в гараж, переодівся. Зараз покажу, який я герметик купив. Герметик чорний, віконний. Ну, продавець сказав, що він класний. Не знаю, попробую. Праймер до нього взяв. Це маленька баночка. Скільки зараз? 30 мл. Оця маленька баночка 190 гривень. Ну, без нього ніяк. Герметик 200. Скотч, я думаю, ну ні, скотч нам треба буде. Тонировочну пленочку. Зараз я вам покажу, як називається. Ну, я не знаю, що за пленочка. Я ще нею не працював. Китай. 20% для лобового шкла. Ну, подивлюся. Зараз я швидко затоную лабаш. Піс.
Тече, все нормально. Це стек. Зараз покажу. Як лобове я зняв, перевіряю зараз стек. Це один тут стек є, і з другої сторони ще один. Я думав, може вони забиті, чого в салон вода попадає, а вони працюють, що один і другий. А вода попадає десь з цього угла. Мені як протікає, я тут вже намочив, я як знімав перший раз, отут тільки було мокро, оцей участок. Не знаю, тут все добре, режі ніде нема. Є багато всякого бруду. О, скільки його, його зараз треба чистити. Зараз вичищу. Заїхав в магазин, бо я так подумав, пацани, може багато хто з вас не захоче купляти цілий цю колбаску цього силікона, бо його лишиться, куди його потім дівати. Так само і пістолет, він не кожному потрібен. Заїхав в магазин, купив герметик. Ну, цей герметик набагато краще, зараз я покажу поближче. Давайте на рахунок пленочки ще скажу. Один заломиш получився, невеликий, я як танував, уже все зробив, пленку відгладив. Вона чи тріснула там, чи що, ну, заламав пленку, але вже заклеїв так, як воно є, нічого страшного. Там салона навіть не видно, з вулиці трошки видно, салона ні. Що, погнали в салон, зараз покажу, що я там зробив. Чорний герметик, що колбаску я купляв, його нанесете на стекло, йому треба праймер обов'язково, бо без праймера буде адгезія і він відліпиться. А цим не треба праймера, можна його напряму валити. Заклею я тут теж праймером, звісно, трошки наколхозив, ну, інакше нічого не вийшло. Зараз вам покажу. Он, бачите, як? Отут нормально, тут треба чуть-чуть доліпити. І отут я косячок зробив. Ну, треба щось просто рівно приложити і по ньому по рівному по лінійці йти. Бо нема в гаражі ні лінійки, ні якоїсь спеціального такого приспособи придумати. Може поролончик краще взяти. Бо я це ватним диском робив, а ватний диск поганий на праймер. Ну, але тут таке рівненько, отак має бути по кругу. Потрібно, можна навіть шпатель, зараз прийду в гараж, придумаю, що то. Треба рівненько все зробити. Тут можете, кожен собі як хоче, можна більше відступати, менше. Бо це на пленка, пленка потім як здереться, його не буде видно. Ну, але пленку я ж заклеїв сюди тепер ближче, тут був просвіт, я праймером його замазав. Має вийти отак. О, навіть і не видно, так? Да? Кльово. Отак буде по всьому стеклі. Зараз прийду в гараж і займусь цим. Мама, розкажи, прошу, як жити мені. І пусть старший відповість за малого. І наші життя, словно в жерновах, перемололо. І батя на... Дивіться, як пленочка класно виглядає. Чорна. 20%. 20% вони повністю влаштовує. 35% так як було, ні. От 20% нормально. От дивіться, навіть тут трещинку. То, що я казав, що заламав пленочку, видно. Потім перероблю. Я в цій серії взагалі планував новеньке лобове ставити, щоб вже шелкографія на ньому була. Буде шелкографія, буде набагато краще. Мені стекло прийшло тріснути на нову пошту, я його віддав назад. Дзвонив до менеджера, заказав ще уплотнитель, але він сьогодні віддзвонив, сказав, що немає в наявності уплотнителя лобового шкла. Треба буде самому десь шукати. Чого хотів міняти лабаш? Зараз вам покажу. О, бачите? Риска пішла до самого низу. І так само отут. Це діду вчасно не замінив дворник. І зробилася царапіна. Полірувати не буду, бо я вже чую, під ногтем велика царапіна йде. Риску зробило. Воно вже так не полірнеться. А смисл з ним мучитись? Можна нове поставити, нормально. То я вже от дворник замінив новенький, класненький поставив, але вже пізно. Треба було діду то що зробити. Так що, пацани, вчасно міняйте дворники. Сьогодні ночі був дощ. В салоні нема води, ні капельки, ні зліва, ні справа, все чітко. Я думаю, що все-таки отут набивалось болото, бо тут було багато болота в цьому углі і піска. Уплотнитель відтепирився і попадала вода, урень робився і витікало в салон. Ну, я тут вже заклеїв. Вже чітко, нічого не тече. Може мені від кузова не треба було клеїти, бо трошки неакуратно вийшло. Треба було ближче малярський скотч наклеїти, так само і тут в углу, от вверху. Треба було ближче малярський скотч. Але його не видно. Оскільки пацанів дивилися, каталися на машині, ніхто ще не замітив навіть цього. От, ладно, приступаю я до заднього шкла. Забув вам, пацани, сказати, отакою штучкою праймер збирається. Той, що лишився, коли ви будете клеїти лобове, лишається праймер. В кого там більше, менше буде, його треба буде убрати. О, він легенько піддається, сарапуєте його, і все чітко, нема складного нічого. Праймер обов'язково треба давати, бо
якщо не дасте праймер, буде адгезія і воно відліпиться. Толку, що ви там дати силіконити, не буде. Праймер обов'язково. Щоб праймер самому не купляти собі, можна зробити. Ацетон, посудину якусь взяти, додати герметика, нормально розмішати, і виходить той самий праймер. Але дивіться обережно, він дуже швидко сохне. Та й такі з магазини праймер теж швидко сохнуть. Але це дешевше самому робити, бо якщо силікону ви берете багато, що це ж лишнє, то точно буде. Ацетон, все, розмішали, получився той самий праймер. Тільки треба зробити приспособу, щоб мастити ним. От в мене і не було, от воно мені трошки накосячило. А є праймери в магазині вже з такими паралончиками, щоб перевернули, там нажали два рази, і з тим паралончиком, якщо б в мене такий був праймер, обалденно би все вийшло. Та і так, я зараз в салоні нормально все вирівнюю, щось зараз якусь приспособу знайду і буде нормально. Ладно, погнали заднє шкло робити. Висушив феном, багато не грів, щоб стекло не лопнуло, але гаряченьке. Води нема. Кстати, вода була тут, я тільки що відгинав, і всякими тампончиками, то все ватрами убирав ту воду. Зараз обклею скотчем, щоб лишній герметик мені не було видно. Все, скотчем заклею. Зараз буду відгинати уплотнитель і сам герметик заливати. Це всіх машинах, пацани, не тільки в Славуті там, чи в Таврі, в дев'ятках, в класіки, всюди так. Зараз вам об'ясню більш докладніше, зараз я вставлю. Дивіться, от наприклад, стекло і кузов. Між ним є уплотнитель. Поняли, да? Вода попадає, оце як з вулиці, вода тече по стеклі, стікає, деяка частина уходить на бік, а деяка попадає між уплотнитель і стекло, і як будто уровень тримає. Якщо задню кришку багажника не рухати і не відкривати, в салон нічого не попадає. Ну, тільки стоїть її відкрити, і воно по капельки випадає, виливається. Що я обнаружив тут? Тут був і пісок, і грязь якась всяка була, так само як на лобовому стеклі. Може мені на лобове не треба було все клеїти, бо я лобове і звідси заклеїв, і від кузова заклеїв, а заднє тільки тут. Я зараз то герметиком по кругу пройшовся з вулиці, ззовні, і думаю, це поможе. Ну якщо не поможе, я подивлюсь, бо я от сьогодні ночі був дощ, цілу ніч, я от тільки що приїхав в гараж, підняв від кузова уплотнитель, він повністю сухий, там навіть влаги нема. А відігнув тут уплотнитель, тут навіть вода зібралася. Ну я думаю, то із-за того, що тут бруд набивається і попадає вода. Щоб цього не було, я герметиком залив. Коли я буду перетановувати стекло, що я запланував? Щоб вже саму пленку не гнати його під уплотнитель, бо от цього місця зверху, коли я клеїв, уплотнитель тиснув мені на пленку зсередини і відтепирювалась пленка і заганяло в воздух. Я планую пленку вже клеїти отак, ну як середина клеє, лишу зазор. Це так по кругу я хочу зробити. Повністю, щоб пленка тільки сюди йшла і ну, тут не буде її. Так буде легше. І зразу нормально праймером обійти по кругу. Він ж чорний, його видно не буде. Так буде легше. Так як в іномарках вже тут є шолкографія. Хто замічає, чорне в них тут. Це шолкографія, щоб легше було його вклеювати. Щоб силікона, то герметика не було видно. Ну, шолкографію самому не зробиш. Крім праймера я інакше вигоди не бачу. Так, герметик має сохнути 2 години. Почекаю, поки висохне, а за той час зараз придумаю, щось ще зроблю. Бо тако сидіти теж без діла нема бажання. Зараз щось знайду, що зробити і включусь. Знайшов я все-таки, що зробити. Дивіться, підсвітка номера. Міліція чи поліція люблять, це перша їхня така причина зупинки
не підсвічується державний реєстраційний знак. Зразу дихніть трубочкою, і там багато що вони можуть напридумувати. Хто наблюдає за моїм каналом, оп, зараз піднімлю, то він бачив, я як масло ще як міняв, я показував ці світильники, які я купив. Тут же стоять діодні. Я не знаю, скільки ват, на них не пише, скільки ват. Зараз буду пробувати замінити. Мені самому цікаво, як вони світять. Так, а де той впав? Ну іди сюди. О, добре, що отвертка намагнічена. Я думаю, що буде краще діодні. Бо цей тріснутий. Це ні. Цей тріснутий, попадає вода, він взагалі якийсь вздутий. Що, зараз попробую ці. Так, ну я обесточу це все діло, виключу габарит. Так, пацани, будьте тут. Зараз бисенько попробую замінити, я не знаю, бо це ще оригінал. Ладно, зараз я поміняю і вже включуся, покажу вам готовий результат. А де той світильник старий? Де його вже дів? Ага, от який старий був світильник. Металевий корпус, на тому був пластмасовий. На цьому металевий. І болти не підійшли. Кстати, їх дуже важко міняти, я навіть не ожидав, що так буде. Рука не пролазить, під бампер поцарапав, всі руки, ну не пролазить. Помучився, але вийшло. Що, пробуємо, як вийшло? А ну, побудьте тут. Зараз піду включу. Дивіться, як чітко. І тут ми на**ли. Оцей світиться більш темнішим, цей біліший. Куди не глянь, по стіну всі дури десь. Але вже краще, ніж було. Набагато краще. Теплоізоляція з багажника. Я обдер з неї смолу. Я не знаю, як вона була. Я її назад положу, вже буду десь на моєчки, то вимою її, в пакетик зложу, вже буде сонечко і висушу. Вона вже сухенька, то що брудна трошечки, але вона не вимазується, то що щось таке впіталося. Зараз я засталю назад, на рідне її місце. Так, хвилинку, хай мікрофончик тут побуде. Зараз засталю її назад, бо я боюсь, що я її десь загублю. Так, не там, зараз. Так, є. І поверху йдемо назад. Так. Бо теплоізоляція сюди. Ну, вона приблизно по розмірах така сама, як і шумоізоляція, там, не знаю, метр на метр. 80 гривень, 90 і вище. Я думаю, трошки зекономлю, верну штатно назад. В принципі, можна ще докупити ще раз дати. Вона ж теж якусь шуму і вібро теж щось ловить. Ну, не знаю, подивлюся, не хочу я її викидувати, хай буде. Лампочку, замінив я лампочку. Ота, що відрізнялася, знайшов ще одну було, бо я три купляв, одну на запас. Навіть не на запас, а в салон я хотів поміняти. Замінив, все одно відрізняється. Ну зараз я вам покажу. Ось закрию багажник, так, побудьте тут.
Тепер наоборот. Відрізняється оця сторона, ну, ця яркіше світить, та темніше. А було наоборот. Дивіться, як заднє стекло вийшло. Даже і не видно, що воно герметиком заклеєне. Чуть-чуть, бачите, єлі заметно, якщо придивлятися, а так не видно. Але воно вже не буде протікати, 100%. Якщо воно буде протікати, якщо я помиляюся, я вам покажу. В подальших серіях я обов'язково скажу, тече воно чи не тече. На сьогодні вже хватить роботи. Щось живіт вже бурчить, треба трошки поїхати поїсти. Замучився вже. Хватить, їду я звідси. Так що ставимо пальці вверх. Велике дякую вам, що дивилися цей відосик. Всім пока!